Доброго здоров'я добрим людям! Слава нашій Україні! Не пригодились мені оці загострені шпателі для наших кривих стін. Воно гострими кутами впирається у стінку і руйнує її. Тому доводиться працювати таким інструментом, дуже маленьким, довго, важко, але варто, цікаво. Не підіймається. У мене сьогодні рука знімає відео, бачите, не підіймається. Але я так хочу вифарбувати її. Навіть таку кухню і будь-який сарай я готова зубну щоткою відчухувати. От так мені хочеться окружити себе якоюсь красотою. Це наші будинки, це наше життя, це наша історія, це наша країна. Я зараз потрачу деякий час, знайду там старе відео, яке я колись робила кімнату.